ствол в рот пихали, били прикладом. Ботаник кричал: «Скальп буду снимать!» Но его не пустили. Я так понял, что он совсем безбашенный был. «94-38. Це законопроект, який покликаний гармонізувати Кримінальний кодекс України і міжнародне гуманітарне право, яке дасть можливість усім тисячам жертв воєнних злочинів, які за 6 років України не мали можливості, власне, бути представлені в судах з правильними категоріями, почути нарешті справедливі назви того, що з ними відбулося. Це одяг в крові, тому що навіть один одному вони не могли допомогти і підтримати один одного. Це кайданки, це ланцюги, це матрас, про який вони могли тільки мріяти, бо частіше за все їм доводилося спати на бетонній підлозі. Це те, чем они встречались каждого дня. К нам привезли молодую девочку. Ей на вид было не больше 14-16 лет. Маньяку не понравилось, что она вышла без разрешения в коридор. И он сказал в наказание отправить ее как подарок боевикам на передовую для удовлетворения их сексуальных нужд. Ее несколько раз туда возили. Ви бачите, тут приклад найпростіших ліків, які надавалися у відповідь на будь-яку, власне, жалобу щодо здоров'я полонених. Ви бачите тут хліб. Одна з полонених, коли вже звільнилася, вона розповідала, що вона зламала зуб у хліб, який їм давали, як те, що вони мали кожного дня їсти. Тобто кайданки, ланцюги, просто дерев'яшки, на яких були змушені спати, або до яких навіть приходили. Тобто все це просто символи тих злочинів, які більше 6 років зустрічалися для тисячі людей. Тобто Україна не здатна навіть прийняти рішення, не те, що зупинити, а прийняти рішення в судах стосовно цих злочинів, які, власне, є міжнародними злочинами за своїм визначенням. І дуже важливий той момент, що за такі злочини ніхто не має отримати амністію. І тільки в тому випадку, якщо це буде визнано або важким злочином, або міжнародним злочином, жодний мінський домовленості не змусять тих людей, які їх вчиняли, воєнних злочинців, бути амністованими. Меня так били, что я мочился под себя. Им потом от этого запаха, от этого всего было противно бить. И это было мне помощью. Зажигалкой ноги жгли, электрошокером били, глаза выдавливали, рот раздирали, крест в задний проход заталкивали. Избили хорошенько, потом каждый заходил, считал за честь пнуть ботинком, берцем. Я в углу валялся около суток. Ко мне пришли 6 автоматчиков на работу. Меня забрали, меня начали избивать. И 30 суток ада я пережил. Первое, куда меня отправили, это было пыточное. В этой пыточной стоял стол, на котором было ножи, разные острые предметы в крови. В углу стоял стул. Стул весь был в крови с железной цепью. И когда меня туда доставили, меня начали избивать. Избивали дубинками. Потом один из боевиков ЛНР взял цепь и начал душить меня этой цепью. В дальнейшем меня отправили в место заключения. Это был железный гараж. Условия были трудно передать. Вот то, что здесь находится, не передает тот ужас и страх, который там был. Потом меня перевели в другую камеру. Это было подвальное помещение учебного заведения. Там ужасное было то, что пыточная находилась через стену. Когда открывается дверь, ты не знаешь, что хуже. То, что тебя сейчас заберут, да, и начнут там пытать, возможно, тебя убьют. Или же то, что человека, который с тобой сидит рядом, его начнут пытать, избивать. Это неимоверное психологическое давление. У него на груди вырезали ножом слово «Бендера» и зарезали. Он погиб. Он долго лежал, не в морге. Около 2 недель. И потом его обменяли как 200-го. Айдару отдали. Я Олена Рибак. Мой муж, человек, загинул 18 квітня 2014 года. Гасло «Украина понад усе» коштувало ему життя. И если кто-то из вас, шановні депутати, хоч би на 10% уявляв, що відчували ті люди, які знаходилися у полоні, які вийшли, а гірше тому, які не вийшли. І, хоча би побачив на власні очі оце, то ви б підписали негайно цей закон.
І я дуже сподіваюся, що ви нарешті приймете цей закон, бо у вас немає іншого варіанту, немає.